ШСУ, Швейні Сили України. У нас є багато екіпіровки, якої взагалі в Збройних силах просто немає. Я там раніше шила пальто, свадібні сукні там і так далі. Це як, напевно, скарб просто для батальйону. Мені подзвонили, сказали, що доньку взяли в полон, ну просто здали там місні. Все розграбили, те, що не змогли там винести, вони порозбивали, нема нічого взагалі. Ніхто нас не чекав. Коли хлопці підходили і казали дякую, це дорого стоїть так. В цьому цехі збирається більша кількість, більший об'єм нашої продукції, скажімо так. Це у нас стіл розкрою. Ми його тут самі видумували, на парти там щось строїли, його самі. На цих машинках йде зборка, в принципі, самого основного, всіх підсумків, вже навіть і бронежилетів. Є оверлок, придбали колонкову машинку. Вона, звісно, не дуже молода, старенька, але ще добре працює і інколи нас дуже виручає. Комбат наш вміє ставити цілі, які ми не маємо там права якось не виконувати їх. Тобто у нас конкретна задача, яку ми повинні виконати. Ще в Маріуполі ми просто там ремонтували якісь палатки, там щось. А вже тут на роздуми часу не було, треба було допомагати, треба було щось робити. З Пал Паличем ми прям і з Андрієм Сергійовичем до 12 сиділи, розбирали кожний підсумок, щось там видумували на ходу. Спочатку так воно і було. Це як, напевно, скарб просто для батальйону, бо саме вона підбирає людей, які вміють шити, які вміють працювати і так далі. Коли вся країна була в хаосі, тобто всі військоторги розкуплялися, ніде не можна було нічого купити, взагалі з екіпіровки. Я кажу, було прийнято рішення командиром відкрити швейну майстерню на базі військової частини 21-го батальйону. В Маріуполі ще до армії у мене було 2 своїх ательє. Я і одежу шила, і мундіри. Шила мундіри на 503-й, ці білі, які на балу були. Вона працювала більше в цивільній сфері, а ми починали робити щось військове. Тобто вона мала якось перейти з суконь, пальто до розробки там разом підсумків, військової амуніції і все таке. Почнемо з того, що я спочатку не розуміла, що це таке. Якщо, наприклад, я там раніше шила пальто, свадібні сукні там і так далі, то есть навіть там назва тканин якихось, дайте хоч подивитися і пощупати, тобто отак от. Перші машинки закупляли навіть там просто по об'явленню, там бушні брали, щоб було на чому робити. І військовослужбовці, дівчата, які взагалі раніше не шили, зараз вже навчилися, вже певного рівня вже досягли. У нас є багато екіпіровки, якої взагалі в Збройних силах просто немає. Вона не передбачена. Було прийнято рішення розробити рюкзак бойового гранатометника. Наприклад, у звичайного піхотинця, в якого лише автомат, в нього є рюкзак бойовий індивідуальний. Тобто ж в нього є автомат, БК, і він собі побіг в свій рюкзак, кинув речі там, і все. Якщо ми беремо гранатометника, у нього взагалі є сумка для гранат. Але є питання, а куди класти звичайно речі? Тому було розроблено такий рюкзак, в який би поміщалися б і гранати до РПГ, і речі. Тобто ми тут бачимо, є один відсік для 3-4 гранат.
карман для речей особистих, тобто для особистих речей, місце для кріплення медичного ідентифікатора і збоку під пороха заряду. Далі було розроблено підсумок для коробу на ПКМ на 100 набоїв. Теж він в ЗСУ не передбачений, на жаль. Тобто питання є таке велике, куди класти БК, якщо ти кулеметник. Одяг ми теж в змозі шити, і якби це для нас не проблема. Ну, на сьогоднішній час це важливіше. Нам тільки треба поставити задачу, ми зробимо. А зараз знаєте, що за ательє? Уже нічого. Ну, там приміщення ціле, але люди все розграбили. Те, що не змогли там винести, вони порозбивали, немає нічого взагалі. Жалко, звісно, душа болить, тому що багато років потрошку теж вкладувала. Ну нічого, це не саме важливе. Я думаю, життя важливіше. Как говорит, как вроде тут и будешь. – 24-го все ж таки ми надіялися, що це щось як то вирішиться там швидко, щось неправда, це такого бути не може. Ну, коли все почало набирати оберти, скажімо так, наш капітан з ППД, він відпустив мене додому, бо в мене ще 2 неповнолітніх дітей. Світло, газ і так далі, вода, інтернет, сталося без зв'язку. І там, де я жила, в Приморському районі, мене було видно з мого подвір'я, видно було мою частину. Я стояла у себе вдома і бачила, як з неї вже валив чорний дим, там, де у нас було ППД. Останній раз, коли ще працював дзеркальний магазин, ми пробралися туди, щоб купити хоч якісь продукти ще, була можливість. Ну, що ми там змогли вже, багато вже чого там і не було. Щось купили. Дочка жила на проспекті Міра. І це вже з продуктами додому ми вже, у неї остались 2 етажки, додому я вже вернутися не змогла, тому що почалися авіаудари, обстріли такі вже серйозні, на С-2 там вже зовсім страшне було. Осталась там з дітьми 12-го, не зовсім прямо в квартиру, повилітали вікна. Ми спустились вже в підвал цього дому. І до 21-го ми там з дітьми сиділи, там нас було десь чоловік 200. А потім вийшли на морський ліцей, там ще 3, мабуть, дні посиділи. Там нам дуже повезло, що нам там допомогли, ми навіть не чекали, що в це время ще в когось є там якийсь там бензин або що. Коротше, нам хлопці зарядили телефони. Ми піднялися на 3-й етаж, дуже було, звісно, страшно, тому що рядом вже все було дуже голосно, скажімо так. І тоді ми додзвонились до мого чоловіка, він якраз на позиції був. Він знав, що ми живі, просив нас, щоб ми виходили. Виїхати можливості не було і сказав, ідіть пішком, ми пішли. Ніхто нас не чекав, ми пробрались, там рідня за Маріуполем. Ми там десь тиждень, мабуть, побули. Я вже зв'язалася з частиною, сказала, що я жива, вийшла. Мене так, скажімо, підтримували, направляли, куди, що. Взагалі-то своїми силами треба було пробиватися. Добрались до Бердянська. Нас там сусід віз свою сестру в Бердянськ, там щось гроші отримують. В общем, ми не змогли сісти всі в машину. Я поїхала з меншими дітьми, а старша донька залишилась там. Планували, що там день-два і вивезуть її. З Бердянська
з перевізчиками нас довезли до Дніпра. Десь числа, мабуть, 5 або 6 я вже була в Дніпрі з меншими дітьми. А 8 числа, це апреля, мені подзвонили, сказали, що доньку взяли в полон, ну просто здали там місні. Там вона не одна була, там багато молодіжі було. От. І до самого октября знала, що в полоні. Кругом ми подавали, шукали все. Ну, де саме ми не знали, ну, слава Богу. А зараз донька з вами? Да. Зараз вона у нас тут на вишивальних машинах. Освоїла цей труд новий для неї. Це обладнання, тканина, вона дуже дорога. Тому в батальйоні є благодійний фонд, в який люди просто роблять свої якісь благодійні внески. Ніхто нічого за свій кошт майже не купляє. У нас все цікаве, не як у людей. Це у нас такий кавер, так як касок багато дуже моделей, розмірів і так далі. Важко підібрати, ну, щоб воно все підходило і сідало. Ну, було прийнято рішення, що у нас буде зверху така шнуровка і буде регулюватися вже на каски, кому там більше, менше треба. Тобто за счет цього шнурка вже солдат може собі натягнути і розправити. Якщо є потреба в чомусь, немає того, що ми не можемо зробити. Ось так я скажу. Напевно, 90% особового складу батальйону знаходиться в нашому екіпіруванні. Тобто, в принципі, є готовий варіант. Ну, а тут можна там на кепках Ти розумієш, що це треба, і треба на рівні з життям комусь. Ми виїжджали, як наш батальйон вийшов з позиції, ми виїжджали, ремонтували з машинками, там, з молніями, з усім, їздили туди до них, ремонтували одежу, там броніки, все, тобто на місці. І ну, ми розуміємо, що хлопці там воюють, це, скажімо так, ад на землі, і ми ж не настільки, да, там ми тут, в відносній безпеці. Да? І коли хлопці підходили і казали дякую, це, ну, дорого стоїть так. Ми навіть не думали, що ми такі корисні. То тепер Швачка – це бойова посада, я так розумію, що Да, ми виїжджати, да? планували написати ШСУ, Швейні Сили України, на номері машини, щоб нас всі пізнавали. Ну, я жила в Маріуполі, там для мене це, ну, це дуже боляче. Навіть не драмтеатр, а якісь дріб'язкові такі моменти, да, ну, вони цінні, ти розумієш, що їх вже взагалі ніколи не буде, тому що нашого міста вже нема. Яке б воно там не було, це вже не те. Атмосфера і все інше. І ти розумієш, що це велике кладовище наших людей, дітей і так далі. Розумію, що ми всі вже дуже стомились від страху, від напруження. Наші хлопці, я взагалі не знаю, які їм сили, взагалі, від кіля вони не даються. Просто хочеться вже видихнути, лягати спати, не боятися, що ти можеш не стати утром, да, і діти твої з тобою. Наше життя, яке просто пом'яли, так викинули, його немає. Я коли останній раз з свого дому виходила, я так обвела стіни глазами, я розуміла, що я вже сюди ніколи не повернусь. Ну, якраз перед цим зробили там ремонт, все там. Я коли вводила очима стіни, я розуміла, що мені, ну, взагалі вже не жалко цього. Ну, це вже така ситуація, що ти за це не жалкуєш. Було боляче дивитися на іграшки дітей, які не можуть з собою забрати, бо це історія. Да? Там кожна іграшка, там це, ну, якийсь, не знаю, душа якась, да? Там кожні іграшки. Там дитина займалася танцями, там медалі її висять. Оце було, ну, ти це ніколи вже не повернеш, цього не буде взагалі. Ми повинні перемогти, ми справимося, зробимо краще. Головне, щоб скоріше і з меншими втратами. Це найголовніше.